и спокій в очах Юнеля Дортікаса. Сьогодні він або втратить титул чемпіона світу, або додасть до нього трофей Мухаммеда Алі. Ставки надзвичайно високі. Тим часом у нас 9-й раунд. Дістав зараз голову Брієдіса джебом Дортікас. Де перед кубинець, через руку б'є. І чудова атака Брієдіса, ну, фактично показова для цього поєдинку. Хороший джеб. На куражі, мені здається, боксує зараз Майлз Брієдіс, і саме цього куражу не вистачає. Не вистачає кубинцю, який є доволі одноманітний. І для Майлза Брієдіса за такого перебігу бою головне завдання – це не втрачати концентрації, максимально залишатися рухливим до кінця. І ось так от гостро контратакувати. І я ще раз зараз нагадаю статистику для того, щоб прихильники Майлза Брієдіса не розслаблялися. Серед 24 перемог Дортікаса 22 дострокові, тобто це нокаутер з великим стажем і з великою кількістю зібраних трофеїв. До останньої секунди треба бути максимально уважним Майлзу. Попри пропущений удар на зустріч, Брієдіс знову вдало атакує. І ще одна класна серія від Майлза. Зібрались на відпочинок? А вже ж! Квитки, валізи, аміксин, таблетку уже прийняв. Та профілактика! Щоб відпочити, а не захворіти. Від грипу та застуди Аміксин. Відпустки не скасовується. Аміксин застосовується. Для швидшого знеболення капсули Nurofen Express Ultra Cap починають смоктуватись менше, ніж через 7 хвилин. Що втричі швидше, ніж звичайні таблетки. Ідеально? Так. Завдяки формулі з каротином. Не це, і не це, а ось це. Інноваційна формула Volight Premium з каротином, протокол тунців і ворсинок. Розкішне перетворення яскравості ваших речей. І ваш образ ідеальний з голови до п'ят. Новий Volight Premium з каротином. Можна просто прати, а можна доглядати. Так от непомітно, потроху-потроху це протистояння стратегій і планів на бій дійшло до 10-го раунду. Брієдіс активно розпочинає цю трьохвилинку. Пропускає від Дортікаса. Не було там акцентованого такого удару з боку, трохи не довернув рукавичку кубинець, але дзвіночок небезпечний. Дуже кваліфіковано працює Брієдіс, все робить вдумливо. Кожній дії фактично
немає якоїсь спонтанності чи випадковості. Це все напрацьовано, це все згідно того, що він чує у своєму куті між раундами. І саме тому Дортіко зараз не влучає. Саме тому. Хороша атака кубинця. Але не дає себе загнати у кут Брієдіс. І контрвипад. Хороший контрвипад. Переважно в рукавички все, але все ж таки. Згадав про корпус суперника Маріс Брієдіс. Думаю, вчасно. Знову працює Брієдіс, а окрім того, не дає працювати Дортікосу. Не дає розвивати свої атаки, не дає заганяти себе у кути. Не дає викидати потужні, акцентовані такі сильні удари, якими славиться кубинський боксер. І влучає чудово зараз лівою рукою Маріс Брієдіс. Все менше і менше часу у Дортікоса, все менше і менше шансів у нього. Іде вперед, але знову відзахищався зараз, хоч і не в найбільш сприятливій для цього ситуації Маріс Брієдіс. І з ударами вийшов подалі від канатів. Так, розбирає на запчастини Дортікоса Брієдіс. Поступово, потроху, крок за кроком, раунд за раундом. Вривайся в зарубу. Закликають Брієдіса і надалі працювати на ногах. Зміщуватися з лінії атаки і не давати Дортікосу зробити те, чим він славиться. Максимально сконцентрований Маріс. Працює на зустріч, не дає перехитрити себе. Відганяє короткими серіями Маріс Брієдіс Дортікоса від себе. Готовий був до цього удару корпус Брієдіс, підстав ліфті. Брієдіс активно зустрічає суперника. Небезпечно зараз Дортікос пробиває в тулуб. Брієдіс його продовжує переслідувати. І ще одна хороша двійка. Все більш і більш активно Маріс Брієдіс зараз
викидає удар на зустріч і фактично гасить усі спроби Дортікоса атакувати. Ну ось був удар з правої, але перекривається Маріс і продовжує робити своє. Чергує удари в корпус та в голову. Потужний боковий, хоч і по рукавицях, але все одно він виграє час, він відганяє від себе Дортікоса і зараз класно дуже повертає. Нічим не здивував Дортікос, абсолютно нічим. І дуже класно Брієдіс підготувався до цього бою все ж таки. Дивимося повтори. Робить кубинець те, що вміє, робить те, що у нього зазвичай добре виходить, але рухома мішень – це все-таки набагато складніше, ніж мішень, яка стоїть перед тобою. І фактично вдається... Фактично вдається Марісу Брієдісу уникнути розмінів, що теж важливо. Бо будь-який обмін ударами між боксерами такого рівня фактично урівнює шанси. Зараз Маріс робить усе для того, щоб Дортікос не зміг показати нічого. Власне, так і відбувається. Готовність на бій у Маріса Брієдіса на найвищому рівні. Вони вивчили Дортікоса, вони прорахували Дортікоса. Зараз кубинець буде кидатися вперед, буде шукати свого удару, вкладатися практично в усе, що викидатиме у бік Брієдіса. І знову. Щойно наближається Дортікос до Брієдіса, одразу ж Маріс зміщується. Все-таки набагато більш вишуканим виявився план на бій у латвійського боксера і його команди. Мов хвилі атаки Дортікоса розбиваються об камінь, яким є сьогодні Маріс Брієдіс. Розрізає ці небезпечні хвилі своїми ударами, своїми контрвипадами Маріс. Натомість Дортікос зараз акцентує і розуміє прекрасно, що у нього хвилина тут залишилася і треба зробити все можливе і неможливе для того, щоб добряче прикластися і отримати шанс на дострокову перемогу. Чудовий контрвипад Маріса Брієдіса. Так, встигає перекритися у більшості випадків подібних Дортікос. Але такі от удари у виконанні боксера з Риги, звісно ж, серйозно заважають Дортікосу прицілитися, загнати в кут Маріса і небезпека атак Дортікоса фактично нівелюється. Чудові влучання від Брієдіса.
І все, бій завершується. Бій завершується, давайте почекаємо результату. Як на мене, все вірно робив Маріс Брієдіс. І дійсно це дуже хороший бій у його виконанні. Хоча команда кубинця також задоволена тим, що відбулося. Давайте подивимося найбільш видовищні епізоди попереднього раунду. Переконані в куті Дортікаса у своєму чемпіонстві. Так, не було переваги явної когось з боксерів, але все-таки мені здається, що Маріс Брієдіс тут трохи більше заслуговує на перемогу. І зробив для неї достатньо. Але суддя видніше. Давайте не будемо забувати, у нас сьогодні обслуговують цей бій Матео Монтелла з Італії, Мікель Хук зі Швеції та Джордж Мілк з Німеччини. І саме в їхніх руках доля Кубка Мухаммеда Алі. Боксери зробили все, що від них залежало. Хвилюванням, я переконаний, обидва чекають результату. Маріс скандують у куті Брієдіса. Сам Брієдіс задоволений собою. Це видно, він усміхається, він бере національний прапор своєї країни. Вся Латвія зараз молиться за Брієдіса. Ну і кубинець з американським прапором. Тисне руку Марісу. А ми чекаємо, хто ж отримає кубок Мухаммеда Алі. Ось нам його показують. Тривожна пауза. Зависло у повітрі. Спасибо. По-русскому? Польською мовою дякую, Маріс Брієдіс. Лешику Янковяку. Чекаємо. We go to the judges' scorecards. Here are the score totals. Michael Hook had it 117 to 111. Jörg Milke 114 even. Matteo Montella 117 to 111. Ladies and gentlemen, your winner by majority decision, the Muhammad Ali Trophy and the Ring Magazine Bell winner, and the new IBF Cruiserweight Champion of the World, Маріс Брієдіс. Новий чемпіон світу за версією IBF і володар титулу Мухаммеда Алі. Вітаємо Маріса! Дійсно, він сьогодні переграв, його команда переграла кубинського боксера, на плечах якого американський прапор. Маріс Брієдіс сьогодні був кращим, він зустрічав, він нічого не дав зробити Дортікосу.